8:30 і знову в ефірі новини. Що цікавого і важливого відбулося у Миколаєві та області останнім часом, ви дізнаєтесь із репортажів наших кореспондентів. У студії працює Тетяна Філіпова. Доброго дощового ранку всім миколаївцям. У військовій частині 79-ї окремої десантно-штурмової бригади відбулося урочисте шикування з нагоди повернення особового складу із зони проведення АТО. Зараз операція об'єднаних сил. Десантники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих товаришів. Дії особового складу миколаївських десантників отримали високу оцінку вищого командування. Військова частина названа у числі кращих десантно-штурмових частин Збройних сил України. До інших тем. У Миколаєві відбулися всеукраїнські змагання з кросфіту серед військовослужбовців. Нагороди виборювали 12 команд. У кожній команді по 3 спортсмени змагались у 10 дисциплінах, демонструючи системність фізичної підготовки. Це як робота кардіоваскулярної системи, це те, що зараз відбувається на майданчику. Координація, швидкість, сила, потужність, баланс, гнучкість, точність, витривалість м'язової системи, ну і саме таке. Участь у змаганнях взяли атлети, які в цьому виді спорту давно. Ці змагання не будуть легкою прогулянкою для команд, бо тут є хлопці, які займаються кросфітом вже декілька років. Тому ми зібрали команди згідно рівню і так, щоб тут не було мальчиків для биття. Оцінювали виступи спортсменів судді з Одеси та Миколаєва. Бали нараховуються за порядком виконання комплексу. Там хто перший, той отримує один бал, хто другий отримує 2 бали, третя команда 3 бали. Потім складаються всі оцінки за всі комплекси. І та команда, в якої буде найменша сума, та і буде переможцем. Морпіх Сергій Назаренко поза службою займається кросфітом та каже, в армії цей вид спорту має бути обов'язково. Ну, кросфіт взагалі вид спорту такий не для всіх і дуже такий яскравий, але тяжкий. Ну, це було зараз такий комплекс, ну, сьогодні перевіримо 10 якостей людських. Це була перша якість, це на виносливість, на кардіо. Тому, ну, кардіо це завжди дуже тяжко. А ось Олександр Полянський, представник команди під назвою «Діма Саша Вітя», вважає одним із своїх життєвих призначень – залучати людей до здорового способу життя. Спорт – це, скажімо так, невід'ємний атрибут військового життя. Тому ми всі займаємося спортом, намагаємось впровадити це кожному у голову. От. Тому ми туточки. Людина, яка займається кросфітом, майже може виконати все, що перед ним, там, скажімо так, стане на його шляху. В Україні кросфіт – молодий вид спорту, а подібні змагання в Миколаєві відбулись вперше. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Весна прибужжя 2018. Виставка собак під такою назвою відбулася у Миколаєві. Понад 150 учасників приїхали до нашого міста з різних куточків України. Вероніка Романюк – власниця східноєвропейської вівчарки на прізвисько Лорд. Ця виставка – вирішальний крок до звання чемпіона України для собаки. За характер у нас там шило в попі таке, що дуже активна собака. Так, але дуже слухняний і дуже любить своїх хазяїв та наших рідних батьків. Тобто він для своїх він дуже добре, а для чужих – отак. Як приглянеться? Із своєю подружкою-лабрадором Тісою на виставку прийшла Оксана Євченко. Жінка розповідає, мати цієї собаки – діюча чемпіонка України. Порода дуже гарна, на мою думку, тому що вона підходить абсолютно для різного віку. Вона дуже добре ладить з дітьми, з дорослими. В принципі, ніколи лабрадор перший не виявить агресії. Ну, будь-яка собака, якщо ви будете з нею поважно обходитися, не будете її ображати, вона ніколи не проявить занадту агресію. Переможці виставки серед порід мопс та вівчарка отримали звання чемпіонів України, а переможці серед інших порід – кандидатів в чемпіони України. Порядка 150 собак. Близько 150 собак. Породи найрізноманітніші, всіх навіть не назвеш. Німецькі вівчарки та канекорса, і маламути, і хаски, і боксери.
Участь у виставці взяли власники із своїми собаками із Херсона, Одеси, Кропивницького та Миколаєва. Головний критерій відбору пса на виставку – відповідальність собаки стандарту породи. Самий розпространений на даний найпоширеніший на даний момент, та вони і взагалі користуються популярністю. Це німецька вівчарка. Потім на сьогоднішній день популярні мопси, йоркширські тер'єри, кані корса. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Наступний огляд чекайте о 13:30. Ми працюємо, щоб ви знали про головне. Побачимося.